часі вікна, вітаю вас. Коаліція є чи немає? Думки депутатів різняться. Одні кажуть, парламентська більшість припинила існування після вчорашнього виходу з неї Самопомочі. Та як має відбуватися вихід депутатів з коаліції, парламентом не передбачено. Тож дехто вже має намір формувати нову більшість. Все з'ясовувала Євгенія Токар. Євгенія, чи існує ще коаліція, бо вже сьогодні з неї офіційно вийшла Самопоміч? Так, Віто, сьогодні Самопоміч офіційно полишила більшість. Про це із трибуни заявив голова парламенту. Фракція відкликала усі свої підписи із коаліційної угоди. Відповідно, є підпис керівника фракції і персональний підпис, копії персональних підписів всіх членів фракції. Шкода, але я думаю, що будемо продовжувати політичні консультації і знайдемо правильний вихід для країни з ситуації, яка склалася. Без Самопомочі голосів для фактичного існування коаліції замало, та про розпад спікер з трибуни на засіданні навіть не обмовився. І нардепи тут же заходилися тлумачити це хто як хоче. Одні наголошують, більшість і досі юридично жива, інші вже готуються формувати нову. Якщо ми відкликали, і сьогодні голова Верховної Ради не оголосив про це, значить вона є. Нею керують 5 друзів Оушена. Все це решта є великою формальністю. Сьогодні 29-й день з моменту розпаду коаліції. Президент зобов'язаний зібрати голів фракцій для консультацій щодо формування нової коаліції. Вся плутанина навколо радикалів. У регламентному комітеті роз'яснюють, вони ще досі в коаліції, бо з дотриманням усіх норм її полишили лише дві фракції – Самопоміч та Батьківщина. Ляшківці ж наполягають на своєму, апелюють до того, що із регламенту за часів Януковича взагалі вилучили усі норми про те, як ту коаліцію формувати. Тож, хто як схоче, кажуть, так і виходить. Про регламент немає жодного, наголошую, жодного слова про коаліцію, ні про порядок утворення коаліції, ні про порядок її функціонування, ні про порядок припинення її діяльності. Поки нардепи сперечалися щодо коаліції, вже наприкінці засідання розсудити усіх взявся віце-спікер Андрій Парубій. Він заявив, що під коаліційною угодою і досі 226 підписів, тож вона існує. Сьогодні юридично коаліція існує. Наголошую ще раз, юридично коаліція існує і продовжує діяти. Немає сьогодні в керівництва парламенту підстав для того, щоб оголосити про те, що коаліція розпалась. Перегорнути сторінку і працювати разом нардепів закликав сьогодні прем'єр-міністр. Він був присутній на засіданні. Просив у депутатів підтримки, зокрема, проголосувати закон про конфіскацію арештованого майна. Йдеться про 1,5 мільярда доларів режиму Януковича. Без них, каже Яценюк, виконати цей бюджет буде складно. Я буду вам відверто казати, зараз на даному етапі у нас додаткового ресурсу немає. У зв'язку з суттєвим падінням цін на нафту, у зв'язку з суттєвим обвалом світових цін на основні експортні позиції України, нам буде дуже-дуже складно виконати державний бюджет. Як і в минулому році заявляю, якщо виконання державного бюджету буде краще, ніж ми очікували, це означає, що ці кошти ми направимо на соціальні виплати. До речі, у президентській фракції сьогодні поповнення. Депутат Олег Барна, який уславився тим, що під час виступу прем'єра виніс його із трибуни, знов член блоку Петра Порошенка, там скасували своє рішення про виключення Барни із фракції. Віто. Дякую. Це була Євгенія Токар, яка з'ясовувала, що ж відбувається з коаліцією.